П'ять садових товариств з Березанки Чернігівського району написали заяви до поліції через те, що втратили врожай після оприскування невідомою речовиною соняшникового поля неподалік. Вулицю Жабинського у Чернігові готують до ремонту. Коли завершать роботи? Українсько-польська експедиція розкопала поховання другої половини 10-го століття у Шестовиці Чернігівського району. В ефірі підсумковий випуск новин на UA Чернігів. Мене звуть Анастасія Лоза. Добрий вечір. Голови п'яти садових товариств у Березанці Чернігівського району написали заяви до поліції через втрачений врожай. Сьогодні фітосанітари разом із поліцією обійшли всі приватні володіння, приймали скарги від власників і фотографували втрачений врожай. Що сталося з городиною, чому всохли кущі та дерева, чиновники пояснити не готові. Нагадаємо, дачники розповідають, це сталося після того, як з літака оприскали соняшникове поле по сусідству. Вони вимагали від районного керівництва зустрічі з фермером. Зустріч організували, про що домовилися далі в сюжеті. Поліцейські підраховують кількість дачних ділянок, чиї власники раптово втратили врожай. Дачники кажуть, листя на рослинах почало осипатись та вкрилось плямами після того, як тиждень тому літак обробив поле із соняшником. Цвітна капуста вся пропала, краснокочанна капуста пропала, сладкий перець пропав, повністю пропав. І листя осипали. Малина і остальное все через двоє. Після чого ти через сутки? Після того, як політав самоліт. Це ділянка Міли Маркелової. Георгіни. От. От всі іріси. От покрилися всі такими от пятнами. Чудово, вообще, блин, супер. Капець. Дерево теж посадили прошлой весною, где-то в маї місяці прошлого року посадили. Да, от древесина отмирає. Древесина повністю відмирає, тобто вона засихає, тобто дерево, мабуть, вже все. Поліцією Чернігівщини разом з екологічною інспекцією, також Держпродспоживслужбою проводиться перевірка в рамках кримінального провадження відкритої поліції. Є звернення п'ятьох товариств садоводчих, від голів садоводчих товариств щодо таких щодо забруднення території їх товариств. На соняшниковому полі за дачним масивом, яке обробляли з літака тиждень тому, працюють комбайни, збирають врожай. Чи є це зерно, люди, які працювали на полі, сказати відмовились. Скажіть, будь ласка, як знайти власника поля, чи соняшник зараз обирається? Він до цього чоловіка підійдіть, він з нами від них. Угу. Не в курсі. Я не знаю. Ну ви ж збираєте тут врожай? Я не збираю. Після спілкування з головою Чернігівської районної адміністрації ми всі вирішили роз'їхатися по домам. І десь через 15-20 хвилин надійшла до мене інформація, дзвінок мого члена товариства про те, що терміново, каже, дзвонив у поліцію, пригнали два комбайна, чотири машини і вибирають урожай. Ну, відкривають уліки. За кілька годин до цього, о 9-й ранку, мала відбути зустріч представників садового масиву з фермером, який оприскував соняшник 12 вересня. На зустріч він не прийшов. Я планував, і моє бачення було, що мені не доводить це до кримінальної справи сісти власнику землі, сісти безпосередньо керівникам, не собирати усіх членів садових товариств, а керівника садових товариств, обговорити дану проблематику і вирішити питання, яке навіть по-мирному. Людина ухиляється від відповідальності. Вчора ми виїжджали на місце обробки посівів соняшнику. У складі я виїжджала, представник земельних ресурсів і представник сільської ради. З'ясовано, що ці більшість земельних ділянок належить фермерському господарству «Небож». Наші журналісти протягом дня намагалися зв'язатися з названим фермером. На телефоні дзвінки ніхто не відповідав. Олексій Косапчук, Дмитро Руденко, Костянтин Сіліченко. Новини на Першому. На п'яти кутах у Чернігові фінальна стадія ремонту дороги. Там змінили схему руху, проклали новий асфальт, нині встановлюють острівці безпеки. Завершити роботи планують до кінця тижня. Тим часом водії звикають їздити за новим порядком перетину перехресть із круговим рухом. Як це відбувається, розкаже наша Альона Макаренко.
Два кола на п'яти кутах. Місяць тому, 18 серпня, на перехресті проспекту Перемоги та вулиці Олександра Молодшого змінили схему руху автотранспорту на кругову. Від п'ятниці, 14 вересня, рух по колу діє і на перетині проспекту Перемоги та вулиці Олега Міхнюка. Нині тут проходять завершальні ремонтні роботи. Зміна схеми руху на цих перехрестях має підвищити безпеку та комфорт для містян, каже начальник управління ЖКГ Ярослав Куц. Це ідея організації дорожнього руху в місті і максимально безпечна для всіх учасників дорожнього руху. І для автомобілістів, і для пішоходів, і в першу чергу для велосипедистів. Цей проєкт робили, до речі, погоджували в патрульній поліції. Його робив проєктна організація, дорпроєкт спеціалізована, та яка має відповідну ліцензію. Начебто непогано, але треба завчасно було попереджати. Я, наприклад, зіткнулася з не дуже приємною ситуацією, коли без попередження хочу повернути наліво, а вже немає лівого повороту. А так я вважаю, що це буде зручно. Я думаю, що два кола занадто. Чому будуть сприяти? Мабуть, вони будуть сприяти безпечності руху, мабуть, так було розчитано. На мою думку, занадто. Звісно, треба. Роз'їжджатися хорошо за те. Не треба нікого пропускати, по кругу поїхати. Ні, не треба. Тяжело їздити. Много движений треба виконати, щоб проїхати простий перекресток. Раніше було проще. А хай тоді водій скаже, як йому було проїжджати з 1 травня на Міхнюка, коли ти перетинаєш 6 полос проспекту Перемоги. І це зробити, не порушуючи правила, було досить складно. Не дуже бажано, я б сказав, що тут два поруч. Мабуть, це зроблено з економічних питань, тому що це більш так. Значить, отут, де ми стоїмо, отут, мабуть, це потрібно, а далі там би можна використати інший якийсь спосіб регулювання. Я не вважаю так, що це є перешкоди. Навпаки, будь-який круговий рух створюється для того, щоб облегшити. Чернігівці тим часом звикають до нового порядку на дорозі. Ходять, як звикли. Так лишають автомобілі. Їздять, як заманиться. Роботи на п'яти кутах планують завершити до кінця тижня. Після цього стане відома їх загальна вартість. Асфальт вже вкладено, зараз залишилось докласти саме коли безпосередньо, тобто в камені, і трикутники доробити. Там, де пішохідний перехід, там буде плитка, все інше буде закладено каменем гранітною шашкою. Роботи виконуються, несуть акти, і після цього буде відома вартість цих робіт. Якщо говорити за асфальтне покриття, в середньому це 420 гривень квадратний метр. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Ми попросили пресофіцера патрульної поліції області Віталія Копистка прокоментувати відео, які наші журналісти відзняли в районі П'яти Кутів. На першому відео ми бачимо порушення пішоходами перетину проїзної частини, тобто у невстановленому місці. Стаття 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає за це покарання у вигляді попередження або штрафу до 51 гривні. На цьому відео ми бачимо автомобілі, які стоять на проїзній частині з увімкненою аварійною сигналізацією. Тобто це може розглядатися як вимушена зупинка. Причини тут може бути тільки дві. Або технічний стан транспортного засобу, тобто щось з ним сталося, він зупинився, зламався. Або ж стан здоров'я водія. Але у зв'язку з тим, що зараз на цьому місці йдуть ремонтні роботи, там не всі є дорожні знаки, немає розмітки, тобто повністю не організована система дорожнього руху,
то в такому випадку потрібно конкретно розглядати ситуацію, що, в принципі, порушення на даний час правил дорожнього руху там може і не бути. Два відео, де два автомобілі порушують, в принципі, один і той самий пункт правил дорожнього руху. Позашляховик і УАЗ-2109 виїжджають під знак «рух по колу», але їдуть прямо, не заїжджаючи на це коло. Тобто це порушення вимог цього знаку. Підпадає воно під частину першу статті 122, і водію за це штраф 255 гривень. Але знову ж таки, до тих пір, поки там не до кінця організована система дорожнього руху, потрібно в першу чергу дивитися, чи є там знак, або його нема. У Чернігові готують до ремонту дорогу на вулиці Жабинського. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Ярослава Куца, роботи планують завершити до середини жовтня. Що ремонтуватимуть у першу чергу, дізнавалася Олександра Денисенко. Це вулиця Жабинського у Чернігові. Дорожники зняли бордюри, розмічають дорогу. Рух транспорту не перекривали. Це було необхідно, і це було необхідно вже давно. Хоча б от в такий спосіб зробити, щоб машини могли їздити, а також ж ями були в коліна. Я тут не часто їжджу, я не місний. Ну, раз приїжджав, так плавав. Давно вже треба її реконструкцію робити. Там такі ями були, що можна колеса було погубити. Так що то коза. Підготовчими роботами займається шляхобудівельне управління номер 14 на замовлення АТП-2528, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц. Подальші роботи проводитиме фірма, яка виграє тендер. Планується встановлення бортового каменю і нижній шар планується укладення асфальту для того, щоб було організовано відведення води. Потім ми плануємо робити коригування проєкту, тому що цей проєкт він від проспекту Перемоги до в'їзду на водоканал. Ми плануємо його відкоригувати і зробити його від ринку до Старобіловської. В цьому році ми не будемо робити верхній шар, тому що там йде будівництво. І ну, питання пов'язане з тим, що все ж таки великовантажна техніка ходить, щоб не пошкодити верхнє покриття. Через зміни в проєкті точної суми робіт Ярослав Куц не називає. Проєкт розроблявся в 2017 році. Згідно експертизи 2017 року він коштував 9 мільйонів 300, якщо не помиляюся. Ми на сьогоднішній день, по-перше, ми перерахували вартість матеріалів і заробітної плати. По-друге, ми будемо коригувати проєкт для того, щоб Жабинського зробити від ринку до Старобілуцької, тобто всю вулицю Жабинського. Ремонт планують завершити до середини жовтня. Верхній шар асфальту класнемуть наступного року. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Поховання другої половини 10-го століття розкопали у Шестовиці Чернігівського району. Там вперше разом з українськими археологами працюють колеги з Польщі. За два тижні спільної експедиції вони дослідили один курган і перейшли до робіт над другим. Більш детально про знахідки українсько-польської експедиції – далі в сюжеті. Це Кшиштоф Корчинський, студент-археолог з Польщі. Разом з однокурсницею вони чистять кістки, які знайшли під час розкопок кургану. Очищами були відочні всількі... Для того, аби знайти якісь сліди на кістках можливі, наприклад, від чого помер той чоловік, від травм. І для цього використовуються спеціальні щіточки, кельмачки, ну такий примітивний поки що інструмент для підготовки для більш серйозних визначень. Польські археологи працюють у Шестовиці вперше. Сюди їх запросили чернігівські колеги, розповідає викладач Інституту археології Варшавського університету Даріуш Бащик. На Чернігівщину разом з ним приїхали 8 студентів. Шестовиця для археологів – це дуже відоме місто. Своїми городищем, своїми курганами. Тоді для нас було теж цікаво, що ми можемо зробити тут розкопки. Для студентів це перша практика. Для мене я інтересуюся камерними погребеннями. Я тепер написав книгу по-польськи о
этих гробницах. Для меня было очень интересно приехать здесь, до Шестовицы, иметь возможность их исследовать здесь, на месте. Поховання знайшли під час розкопок першого кургану. Зараз досліджують другий – обидва часів другої половини X століття. Археологи пропускають, що це кістки воїна. У нього на поясі був ніж, каже старший викладач Інституту історії імені Лазаревського В'ячеслав Скороход, а також елемент давньоруської зброї. Біля ноги лежав залізний кістень. Кістень – це його головка, це ударна зброя проломлюючої дії, через яку пронизувався шкіряний шнурок і була рукоятка. Так звана зброя придушення повстань. Тобто ми її зважили, вона має вагу 120 грамів. Такі знахідки, це класична така давньоруська і, можна сказати, навіть кочівницька зброя, яка не є дуже популярною, як, наприклад, ті ж самі сокири, списи, але знахідка дуже цікава. Археологи знайшли і уламки керамічного посуду. В'ячеслав Скороход пояснює, звідки вони тут опинилися. Як правило, коли насипали курган, був такий так званий обряд, язичницький обряд похорон, поминання, така тризна. Тому в ровиках кургану, або ж в насипу, або ж біля нього зустрічається кераміка, з якої частували, їли, проважали. Але по традиції не можна було забирати її вже додому, тому її або розбивали, або залишали. Тому ми маємо тут фрагменти кераміки в насипах і в ровику півгорщика 10-го сторіччя з клеймом. Розкопки в Шестовиці триватимуть до 25 вересня. За цей час археологи планують завершити дослідження другого кургану. Вже після цього у Чернігові вони планують більш детально вивчити свої знахідки. Олександра Денисенко, Євген Козанець. Новини на ЮА Чернігів. Газети, листи, шкільні твори, фотографії, малюнки та особисті речі людей, які жили на території окупованої Чернігівщини у 1943 році. Все це показали на виставці у Чернігові. Сьогодні у військово-історичному музеї відкрили експозицію «Чернігівщина у період Другої світової війни, 1943 рік». Більше знає Наталія Гоман. Ми намагаємось показати, як жила Чернігівщина в 43-му році. Тематично виставка складається з трьох розділів. Це Чернігівщина в період окупації із січня по серпень, це визволення області і це Чернігівщина після звільнення, жовтень, грудень 43-го року. Це речі Віталія Карнаухова і його лист, який він написав родичам під час форсування Дніпра. Таких, як Віталій, тоді, у 43-му, називали чорносвитниками, бо він лишився жити в окупованій Бобровиці. Його мобілізували після звільнення міста у вересні 43-го. За місяць він помер від отриманих у бою поранень. Йому треба було отримати розвідувальні дані про розташування німецьких військ. Він це завдання виконав, але з його розвідгрупи він залишився один і був важко поранений. Завдання він своє виконав, але, на жаль, він врятуватися не зміг. Чоловіків, що не були на фронті, радянська влада вважала зрадниками, штрафниками. Їх мобілізовували у спеціальні військові загони. Забирали усіх від 16 до 50 років, без медкомісії та зброї. Олександр Довженко називав їх чорносвітники, чорнопіджачники. Людина в цивільному одязі і часто просто з камінюкою і гнали в атаку. Значна частина наших уродженців загинула саме в 43-му році в складі цих батальйонів. Ця виставка – третя з циклу «Чернігівщина у період Другої світової війни». Подивитися її можна до січня 2019 року. Наталія Гоман, Євген Козанець. Новини на ЮА Чернігів. Наразі у мене все. Інформаційний день завтра розпочне Ольга Конопацька-Плєхова. Гарного вам вечора.